друзі, усім любителям тваринок та рослинок, хочу наголосити, вам буде надзвичайно цікаво, оскільки сьогодні я вам розповім про дивні чуда сію світу природи. Будьте уважні, можливо, ви разом із своїми друзями потім зможете їх і знайти і на своєму подвір'ї. І розпочнемо ми нашу екскурсію всіма найдивнішими живими чудами Всесвіту із рослин хижаків. Тобто таких, які полюбляють не тільки попити воду із землі, але й з'їсти м'ясо, відкриває наш хіт-парад ванерна мухоловка. Це така собі рослинка, яка лапає своїм суцвіттям комах, равликів і навіть жаб. За одне літо вона може з'їсти до 3 жабенят. Її навіть можна придбати у Львові. Ще одним мисливцем на мух є непентіс. Квіти цієї рослини нагадують глечики із водою. І для того, щоб заманити жертву, із глечика виділяється чарівний запах нектару. І варто комашці сісти на край глечика, як вона зіковзує і падає у воду і топиться там. Кажуть, що непентіс їсть не тільки мух, але й миш, щурів і навіть невеликих птахів. Щоправда, живе це чудовисько аж на острові Калімантан. То є не лише хижі рослини, але й просто дивні. Всі ви, мабуть, маєте вдома фікус. Гарненько його підливаєте і милуєтесь зеленим листям. Але в Індії є такий сорт фікуса, який росте в іншу сторону. Це таке собі величезне дивакувате дерево. Його гілки ростуть вниз і знову впускають корінь. Так до безкінечності. Літо в самому розпалі, і швидше за все, всі, хто вже побували на природі, натрапили на кропиву. Знаю, всі ми її боїмось, а от новозеландського кропивного дерева вам варто остерігатись. Завишки воно 5 метрів і містить у собі дуже потужну отруту. Відомі випадки загибелі від цього дерева – коней, собак і навіть однієї людини. Та досить вже говорити про рослини. Тварин дивовижних теж є багато. Ось, наприклад, зірконіс. Не найчарівніший з точки зору краси, але дуже цікавий. Це кріт, у якого замість носа щупальця. Їх у нього аж 22, наче антени, завдяки яким він орієнтується в просторі. На відміну від цього крота, ангорського кролика – можна вважати справжнім красенем, оскільки він такий пухнастий, що нагадує хмаринку. Або чи чули ви про рибу, яка не пливе у воді, а ходить? Є і така. Називається вона рожева риба-лопата. Вона використовує свої пласти, щоб буквально в сенсі ходити по дну моря. Цей вид був відкритий аж у Австралії, але учені кажуть, що таких є 4 у світі. Є ще й такі риби, які мають людські зуби. Називаються вони паку. Це родичі славнозвісних риб-піраній. Але їдять вони в основному рослини та горішки. Хоча якщо ви на неї станете, то паку вкусить і вас. Як би ще багато я хотіла вам розповісти і про водяних оленів, і про акул-циклопів, і навіть про мух-скорпіонів. Але, на жаль, не вміститься все цікаво у один сюжет. Тому прощатися із вами і не буду, а скажу радше до наступної цікавої зустрічі. А з вами був Любомир Досяк, спеціально для програми «Рожеві окуляри». Па-па!